Все більше і більше інвесторів приходять сьогодні до України. І я до вас приїхав одразу же після економічного форуму, який сьогодні ранком розпочався на Львів-арені за участю українських урядовців, обласної влади, інвесторів. І йде дуже-дуже успішно. І тому сьогодні ця зустріч, вона є також дуже-дуже символічна. Створюються тисячі нових робочих місць. Запускається нове виробництво, причому виробництво високотехнологічне. Всі думають, що автомобілі Audi, автомобілі BMW, автомобілі Volkswagen виробляються в Німеччині. Це так. Але вони дуже помиляються. Левова частина їх складових виробляється тут, у нас. Де? В Україні. Ким? Найкращими, найдосвідченішими, найкваліфікованішими, просто найкращими. Оскільки левова частина – це дівчата і найкрасивішими виробниками. І коли будь-хто, хто купує BMW 5-ї серії, які лише сьогодні нова модель почала сходити з конвеєра в Німеччину, якщо хтось подивиться на сідушку і подивиться, де ж вона, ця сідушка вироблена. Тут написано «Падер Юкрейн». Слухайте, ну це ж класно. Це ж яскравий символ того, як відроджується держава. І це є результати нашої з вами праці. І символічний факт, що сьогодні ми відкриваємо нове виробництво, є черговим доказом того, що ми з вами, дорогі мої, на правильному шляху. Отже, дякую вам за вашу працю, дякую вам за вашу підтримку, бо нічого з того, що я перелічив, неможливо було би не зробити, якби не ваша підтримка, ваша допомога, ваше схвалення в ці важкі часи. Дякую вам і слава Україні! Дякую вам. Спасибо вам за гостинність. Все спіти вам. Хай все. Давайте.